коли я працював у Чилі, during the dictatorship of Pinochet, під час диктаторства чи Піночета, I worked with street, я працював з вуличними дітьми, з дітьми вулиці, children who are addicted to glue sniffing, які були прив'язані до... Glue sniffing? Glue sniffing. А, клей нюхали. And at a certain moment, the majority of our children and youngsters were in the prison. І в цей же час більшість юнаків також і старших людей були у в'язниці. So I was asked, instead of working in the street, to work in the prison. Мене попросили не тільки працювати для вуличних дітей, скільки піти до в'язниці, відвідати в'язнів. And I discovered a completely new world. Зовсім новий світ. Of course, there was a lot of aggression, було багато агресії, intimidation, and it was a filthy приниження. World. But at the same time, I discovered той самий час я відкрив a lot of solidarity, багато солідарності, співчуття, and joy, and радості, patience, співстраждання, and I thought, терпеливості. І я подумав, that I could help to tell що я можу допомогти всьому світові how I was learning from prisons. Узнати, що я навчився від в'язнів. And that's why I started thinking. Я тоді почав думати living with them. Пожити в середині в'язниці. Not only working till 5 o'clock. Не тільки працювати 5 годин для в'язнів. To spend the приходити night до них. And to але також жити там food. День і ніч. So my first idea was to stay one year in one prison. Мій задум був пережити цілий рік в якійсь в'язниці. But then as we had a lot of foreigners in the prison. Оскільки ми мали дуже багато іноземців у в'язниці. A man from Africa, he would say that prisons in Africa are worse. Мені сказали, що африканці будуть, ну, вони дуже злі, дуже агресивні. And a man from Russia said that люди з Росії казали, when it comes up to tuberculosis that I should go to Russian prisons. Може хочеш пересидіти в нашій тюрмі? And a man from Colombia said that corruption. Люди з Колумбії сказали мені, що корупція in Latin America. В Латинській Америці дуже велика. So I changed the idea and for one year I traveled from. І отже, я змінив свій задум сидіти тільки в одній в'язниці. То отже, протягом року я подорожував і жив якийсь час то в одній, то в другій в'язниці у світі. So sometimes I was allowed to stay for one night, sometimes for інколи мені дозволяли тільки ніч переночувати, інколи тиждень перебути у в'язниці. The longest that I stayed in prison was a month. Найдовше я перебував у в'язниці місяць. The first prison where I stayed was in Kigali in Rwanda. Найперша в'язниця, яку я жив довше, це була Кігалі в Руанді, там де була дуже сильна, може ви чули, на початку 2000-х років, там вбивали пхуту і тутсі. Тутці були вбивані пхуту, тому що це була така меншина, яка тривалий час була на висоті. Може, ви чули ту справу, так? So the prison was built for 2000 persons, yet we were 7000. В'язниця була збудована для 2000, а всередині було 7000 людей. We had 40 centimeters per person. Ми мали 40 сантиметрів для людини одної. Оскільки місця. In Japan it is not allowed to talk. In Japan? Japan в Японії взагалі не дозволяється говорити? In the cell? No way. Взагалі, всередині в'язниці заборонено говорити. In Thailand I was, в Таїланді я був in a prison with 300 у в'язниці people who were sentenced to з трьома сотнями людьми, які були приречені на смерть. And they all have a chain of 8 kilos between. І вони мали кайдани по 8 кілограм на руках, на ногах. I have seen so many people dying in prisons. Я побачив стільки людей, вмираючих у в'язниці. In many of the African prisons. Багато африканських в'язнів. They don't provide food. Не мали навіть їжі. The family has to take the food. Саме родини мали приносити їсти. But 70% of the African prisoners never get a visit. 70% в'язнів в Африці ніколи не були відвідувані з боку своїх родичів. And maybe the worst are the prisons where there is no water. І в деяких в'язницях взагалі не було ніякої води чистої для пиття. So but at the same time I've seen. В той же сам час я побачив прекрасні речі. When I stayed one month in a prison in Congo. Коли я залишався in the Congo? В Конго, коли я залишився
for 1 month. Коли я в Конго сидів один місяць. In 4-5 days we didn't have we hadn't eaten anything. Ми 4-5 днів нічого не їли взагалі. And then comes the wife of one of the prisoners. Прийшла дружина одного з в'язнів. With 15 bananas. З 15 бананами. And the prisoner shared the 15 Цей в'язень поділив 15 бананів. All the 136 prisoners. Для 136 в'язнів. That prison was falling apart. В'язниця was falling apart. The walls were coming down. It was very dangerous. В'язниця розвалювалася буквально. Стіни опадали. There were no toilets. Не було туалетів. Every week two prisoners would die. Кожен тиждень кілька в'язнів помирало. Yeah, and there was, did I say there was no water? Як я сказав, не було води. The director, і директор в'язниці, when I left the prison, коли я полишав в'язницю, I found him crying. Я знайшов, він плаче, я побачив його плачучим. Because he didn't know how to Тому що він не знав, як допомогти цим в'язням взагалі вижити. And that's where we started. Це була причина, чому ми розпочали dreaming to build a new, more humane prison. Мріяти про будівництво більш гуманних в'язниць. So I went back to Belgium. Я повернувся до Бельгії with a huge project. З величезним проектом. Searching for $250,000. Знайти 2500 $250,000. Це був початок of a little organization in Belgium. Організації в Бельгії. And we tried to find money to build a prison in Congo. Знайти гроші для в'язнів в Конго. Maybe the beautiful thing is that прекрасна річ, можливо, in that organization we have в цій організації в нашій Бельгії also ex-prisoners. Ми маємо в'язнів після звільнення. And victims. І також і тих, які потерпіли від злочинів. A woman 6 years ago called me. Жінка 6 років тому жінка мені подзвонила. And she said, і сказала, I want to visit the man who killed my sister. Я хочу відвідати чоловіка, який вбив мою сестру. Because I don't want to Я не хочу жити далі з ненавистю в моєму серці. She asked me to join her to the prison. І вона попросила мене, може, щоб я з нею разом пішов до в'язниці. It became a very powerful visit for her, for the man. І це щось було незабутнє. Це був дуже сильний такий візит з тим в'язнем, засудженим за Бразилії. And to finish, our last project is a children's prison in Uganda. Останній проект був в Уганді. Ми збудували в'язницю для дітей. Two years ago, we discovered a prison with 300 children. Ми відкрили колонію для тюрму для 300 юнаків. Between 3 and 17 years old. Three? Three? Ми знайшли. Ми знайшли тюрму там, де утримувалися діти від 3 років. For what? Because the police a few times a year they поліція кожного кілька разів на рік they arrest street children. Арештовує вуличних дітей. So they take them to the prison and they have to stay there. Просто їх закривають тюрму. Till the age of 18. До 18 років. Because they want to clean the capital. Тому що вони хочуть, щоб в столиці не було такого, ну, щоб люди не щоб люди не бачили бомжів. Of all these people who live in the street. So they have a new law that Вони мають новий закон. That mothers who live in the street are not longer allowed to have more than two children.
що жінки, що живуть на вулиці, не мають права мати більше як двоє дітей. Заборонено народжувати більше двох дітей. When I was there, there was a mother. Коли я був там, то була якась жінка, мама. She had walked a whole day to get into the prison because she heard. Кожен день приходила до в'язниці. Тому що дві зайві, так би мовити, дитини були арештовані. A boy of 6 years and a girl of 5 років і дівчинка 5 років. And so the director of the prison, директор в'язниці, he confirmed that the children were there. Що ці діти є якраз там, всередині. But he said you haven't heard about the new law. А ти що, хіба не знала про новий закон, сказав директор. And I see that you are carrying a baby on your back. Я бачу, ти маєш дитину ще у себе за спиною. So you have to choose which one of these children. Яких дітей ти можеш взяти з собою? Ти вибирай дітей, які тобі дорожче взяти з собою. Till 4 years ago none of these children was clothed. До 4 років жодна із тих дітей не мали одягу. So a first campaign was to look for clothing. І перше наше зусилля було зібрати одяг. A second campaign was for food. Друга річ, ми старалися знайти їжу для них. Now we managed to give one meal a day. Тепер ми досягли такого успіху, ми можемо дати їм раз на день поїсти. За ці гроші, що ми зібрали. A lot of children are багато дітей disabled. They have broken arms or broken legs. Нездатні їсти, тому що не мають поломані руки чи які мають інші проблеми з інвалідності. As a child often they were sent by their parents or their grandparents to beg. Як діти вони часто часто їхні батьки їх посилають просити милостиню. With a broken arm or a broken leg. І тому і розбивають їм ногу чи руку, щоб це викликало співстраждання. It was easier to get money. Щоб краще, щоб більше давали. A lot of the children are child soldiers. Багато із тих дітей це діти солдати, яких використовують, так би мовити, ті революціонери. You can tell immediately because they have marks on their. Ви можете дуже легко розпізнати, вони на чолі мають спеціальні ознаки. On their forehead or on their arms. І на руках. For every person that they killed. За кожну особу, що вони вбили, вони мають таку мітку. They got marked by a knife. Ножем ставлять мітку, як за збитий літак у нас колись ставили. And I met John who had 80. Я зустрів Івана, Джона, який мав 80. 80 міток мав на Русі. The first three were of his own brothers and sisters. І перші три це були його брати і сестри. So we try apart from giving clothes and food, we try to ми намагалися дати одяг і їжу. Which is a big challenge. І це було велике наше покликання. But it's worthy. А це вартує. Prison in Holland did fundraising. В'язниці в Голландії не шукають гроші для Уганди. The prisoners, ex-prisoners, they sold water, little bottles of water. I did not understand your passage again, please repeat. Prison system in Poland. Yeah, I'm sorry. Last year, the prison, they read my newsletter about my story in Uganda. В'язниця, одна в'язниця в Голландії прочитала мою історію про тюрму в Уганді.